За мить у фактах, звільнення від терористів місто Сіверськ Донецької області, прикордонний пункт Червонопартизанськ Луганської, останні зведення зі східних фронтів. США допоможе Україні відбудувати Донбас. Порошенко обговорив ситуацію на сході з Байденом і Меркель. Сьогодні у Брюсселі тристороння зустріч Україна, ЄС, Росія. Тема – імплементація угоди з Євросоюзом. Сьома 45 в ефірі «Перші факти п'ятниці». Вітаю вас. Тривожні новини продовжують надходити з Донбасу. Вчора на фугасній міні підірвалася бойова машина сил АТО. Четверо українських військових загинули. Українські силовики тим часом звільнили від бойовиків місто Сіверськ Донецької області та взяли під контроль пункт пропуску Червонопартизанськ. Обстріли наших позицій не припиняються. Детальніше про це розповість наш кореспондент Дарка Оліфер. Дарко, я вас вітаю, отже, вам слово. Настя, обстріли дійсно тривають, оточення, кільце, в яке сили антитерористичної операції беруть бойовиків, звужується. За минулу добу Україна втратила 3 військовослужбовців, 12 поранено. Подробиці того, як минула ніч, ми дізнаємося в Олексія Дмитришківського, речника АТО. Отже, Олексію, прошу. Доброго дня. Так, на протязі ночі сьогодні продовжувалися обстріли наших блокпостів. На одному з блокпостів сьогодні вночі було поранено 7 військовослужбовців. Щодо заяв пана Гіркіна, що Росія їм надала літак Су, це не що інше, як чергова казка пана Гіркіна, так як цей літак, який вони демонстрували, це не що інше, як макет з музею авіації, який ніколи літати не зможе. Що стосується того стану справ, який є у звільнених містах, чи вдається відновити лад? Вчора в місті Сіверську ввечері зібралося фактично населення цього міста, скандували «Слава Україні! Слава Збройним силам!». Був піднятий червоний прапор. Люди щасливі, що нарешті звільнилися від того гніту, в якому знаходилися. Я думаю, що ця добра традиція кожного вечора звітувати про взяті місця, звільнені місця, буде доброю традицією. Є інформація про мародерів. Прокоментуйте це, будь ласка. Сьогодні вночі був затриманий мешканець Запорізької області, який намагався вивезти з зони АТО. В нього було вилучено 100 тисяч доларів та близько 40 ікон та інших релігійних предметів, так. А з огляду на той факт, що лінія фронту просувається далі і українські силовики продовжують наступати, чи змінюється тактика і поведінка бойовиків? Саме так. Тактика змінюється. Ну як змінюється? Вони просто діють лише вночі. Вдень вони не можуть там протистояти. Вдень діють тільки диверсійні групи, це ті, які підривають фугаси, мінують. А вночі вони дрібними групами атакують наші блокпости. До речі, вчора пізно ввечері зателефонував один із представників ДНР, який повідомив про ймовірні обстріли блокпостів. І втрат могло би бути набагато більше, якби не ця інформація. А з огляду на той факт, що нині такими найзапеклішими точками є Донецьк та Луганськ, чи є стратегія в АТО щодо того, який спосіб буде звільнено ці міста? Антитерористична операція йде за своїм планом діє. І я думаю, що це переможна тактика. І ми скоро звільнимо Україну від терористів і будемо жити, як мало би бути. Олексію, дякую. Настю, будемо сподіватися на добрі новини у наступних випусках фактів. Дякую, Дарко. Чекатимемо від вас нових новин. Це була Дарка Оліфер, наш кореспондент зі штабу антитерористичної операції. Ситуацію на Донбасі обговорив напередодні телефоном президент Петро Порошенко з канцлером Німеччини Ангелою Меркель і віце-президентом США Джо Байденом. Порошенко запевнив Меркель у готовності припинення вогню, але тільки на двосторонній основі, під міжнародним моніторингом та за умови припинення Росією постачання зброї та бойовиків. Президент України також заявив, що зусилля України провести консультації контактної групи щодо деескалації конфлікту не знайшли адекватної відповіді з іншого боку.
Говорили Меркель і Порошенко і про захоплення Росією наших громадян – льотчиці Надії Савченко та режисера Олега Сінцова. З американським віцепрезидентом Порошенко обговорив відбудову територій Донбасу. Байден натякнув, що США розглянуть можливість фінансування проєктів відновлення інфраструктури Сходу. Раніше Німеччина заявляла про готовність допомогти мешканцям звільнених Слов'янська та Краматорська. 200 мільйонів гривень штрафів має заплатити Росія за порушення повітряного простору України. Про це повідомив міністр юстиції Павло Петренко. Відповідні скарги подадуть до міжнародних організацій. Порушення російською авіацією нашого повітряного кордону почастішили. Тільки напередодні в українське небо несанкціоновано залетіли 6 російських гелікоптерів. Радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко каже, це шпигуни. Росія тим часом намагається переконати світ, що українські вояки стріляють в бік Росії. МЗС Федерації передало українській стороні протест із вимогою припинити обстріл російської території. Москва стверджує, українські силовики обстріляли російський прикордонний пункт Гуково, де начебто перебували 230 біженців з України. Інформації підтвердження немає, водночас Росія продовжує постачати бойовиків та зброю на схід України, а біженцями вони називають всіх українців, які перетинають кордон, зокрема туристів і тих, хто їде до Росії в гості до родичів. Сьогодні у Брюсселі тристороння зустріч Україна-Євросоюз Росія йтиметься про імплементацію угоди про асоціацію України та ЄС, а також створення зони вільної торгівлі. На зустрічі саме у тристоронньому форматі наполягала Москва, їй пішли на поступки, аби переконати, євроінтеграція України не зашкодить російській економіці. Тож Кремлю не варто перешкоджати цьому. Київ навіть згоден створити постійну українсько-російську консультативну групу на рівні експертів для обговорення реалізації угоди про асоціацію. Про це повідомив напередодні міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Він очолює українську делегацію на нинішніх переговорах. У Брюсселі Клімкін також зустрінеться із генсеком НАТО Андерсом Фограсмусеном та єврокомісаром із питань торгівлі Карлом Дегюхтом. Резонансна ДТП на Закарпатті. Голова районного суду Перечина Віктор Амарович на шаленій швидкості розчавив «Жигулі». Водій легковика загинув на місці. Експертиза підтвердила, суддя був п'яний. Сам він фактично не постраждав, але в лікарні покази не дає, від слідчих дій відмовляється. Люди бояться, може уникнути відповідальності. Прокуратура порушила кримінальну справу. У загиблого залишилася дворічна донька. Смертельна аварія сталася у середу увечері на трасі Київ-Чоп поблизу села Дубрівка. Своїм джипом п'яний суддя Віктор Амарович розчавив «Жигулі», а потім врізався у «Хюндай», що їхав слідом. Водій «Сімки», 33-річний ужгородець Олександр Шутко, помер на місці. Сам винуватець відбувся легкими ушкодженнями. Свідки кажуть, голова Перечинського райсуду на шаленій швидкості мчав у бік Мукачевого. «П'яний був такий, що машина не мухуйте. Машина не мухуйте, за ним бігали, аби його повезти на експертизу, та кров би здав. За ним бігали, він не хотів, утікав». Загиблий юрист повертався з роботи додому. В нього залишилася молода дружина та дворічна донечка. Згорьовані рідні сподіваються, що п'яного горе-суддю покарають. Хоча той одразу після аварії вже шукав шляхи втечі від відповідальності, каже брат загиблого. «Висував різні версії, що нібито він був пасажиром, а не водієм, і що за кермом був його рідний син, нібито, який зараз знаходиться, на той момент він говорив, що знаходиться у Мукачеві реанімації». Закарпатська обласна прокуратура за фактом аварії порушила кримінальну справу. Попередня експертиза підтвердила, суддя сів за кермо п'яним. Ступінь його сп'яніння, стан здоров'я та технічну справність автомобіля встановлять експертизи. Нині винуватець аварії в Ужгородській міській лікарні. Свідчень не дає, від слідчих дій відмовляється і має всі шанси втекти від відповідальності за кордон, визнають у прокуратурі. Та оголосити суддю підозрюваним, заарештувати чи привести його примусово на допит можна лише після згоди генерального прокурора або його заступника та Верховної Ради України. Категорія особи судді належить до тих осіб, щодо яких передбачено особливий порядок кримінального провадження. На сьогоднішній день він може виїхати за кордон. У невеликому містечку Перечин голова районного суду – людина знана. Він і досі дозволяв собі хильнути зайвого, але за кермо тоді не сідав, кажуть місцеві. Якщо були такі випадки, то його завжди хтось підвозив із його працівників. Він не сідав. Він не сідав і він користувався службовою нивою. Слідчі припускають, що досудове розслідування завершать упродовж місяця. Загиблого молодого юриста поховають в Ужгороді. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, «Факти ICTV».
Столицю вчора заливало, пішоходи та автомобілі буквально плавали вулицями, шквальним вітром повалило кілька дерев. Синоптики попереджають, сьогодні дощі та грози пройдуть майже по всій Україні, а саме на півночі, у центрі та на заході. Але буде тепло від 23 до 26 градусів, на сході та у Криму до 32 градусів без опадів. Міжнародна преса пише те, що сили української АТО перемагають сепаратистів – це добра новина, пише Wall Street Journal. Головне, наголошують журналісти, аби Порошенко не піддався на заклики Заходу припинити вогонь лише з боку українських військових. Щойно Москва скаже, що готова до переговорів. Президент і сам розуміє, перш ніж врегульовувати ситуацію, треба перемогти на місцях. У Заходу нема стратегії щодо України, але й Путін прорахувався. Підтримка російських настроїв значно менша, ніж вважалося, а українці об'єдналися проти спільного ворога – агресії Росії. Васалами, які повстають, називає Білорусь і Казахстан оглядачка німецького видання Die Zeit. Росія знову наголошує на необхідності захищати свій внутрішній ринок у митному союзі, а фактично намагається покарати Україну за євроінтеграцію. Але Казахстан і Білорусь на засіданні Євразійської економічної комісії відмовилися голосувати за новий торгівельний режим із Києвом. Білоруський президент Лукашенко критикував Україну за те, що так легко віддала Крим, а Казахстан демонстративно дозволив імпорт шоколаду Рошен. Діяльність катівні НКВС знайшли в одній з шкіл Івано-Франківська. Під підлогою одного із класів натрапили на фрагмент людських останків, півсотні унікальних шевронів та печатку НКВС. Місцевих така знахідка майже не здивувала, адже у радянські часи у центрі міста тут справді діяв так званий Народний комісаріат внутрішніх справ. Серйозних досліджень у стінах школи не проводили, тему завжди закривали. Нині люди не хочуть припиняти пошуків, бо вважають, що можуть натрапити на нові докази убивств. Від такої ідеї не в захваті директор школи, клас треба готувати до навчального року. Та пошуковці твердять, у стінах школи можна розкопати ще не одну унікальну історію. Нас дуже цікавить напис, який залишив по собі отець Андрій Бандера, батько Степана Бандери, який перебував якраз ось у цій тюрмі. Подібна ситуація є в інших класах. До прикладу, відомо, що спортивний зал, який добудований в 70-ті роки, він побудований на тюремному кладовищі. Детальніше про страшну знахідку в Івано-Франківській школі дивіться вже у випуску 8:45. Ну, а зараз інформаційний ранок продовжить В'ячеслав Цимбалюк з новинами спорту. Доброго ранку, Анастасія. Є про що поговорити. Зокрема, і в Україні також є футбольні новини. Щоправда, вони не про футбол, а про перехід футболістів. 30 мільйонів євро і не копійчиною менше повинен сплатити той, хто хоче купити у Шахтаря бразильського півзахисника Дугласа Косту. Така сума відступних прописана в контракті гравця з донецьким клубом. Отримати Косту хотіли Монако та Рома, однак італійці вже оголосили, що більше 16 мільйонів за Косту не віддадуть, тож тепер шукатимуть інші варіанти. Тим часом Луганська Зоря дізналася свого першого суперника в кваліфікації Ліги Європи. Луганчани стартують з другого раунду, де зіграють проти албанського клубу Лачі, котрий в попередній стадії лише в серії пенальті здолав словенський Рудар. Перший матч Зоря зіграє на виїзді, а 24 липня вдома, однак зі зрозумілих причин не в Луганську, а в Києві на Оболонь-арені. Домашні ж матчі прем'єр-ліги луганська команда швидше за все гратиме в Запоріжжі. Завтра на чемпіонаті світу в Бразилії передостанній день турніру. В поєдинку за третє місце Бразилія зіграє проти Нідерландів. Ці команди могли зіграти у фіналі, однак у суботу вийдуть на поле стадіону імені Манега Рінчі всього лише заради бронзи і престижу. Годі говорити, що вже сам вихід на поле стане для гравців обох збірних непростим випробуванням. Вся Бразилія досі шокована поразкою від Німеччини у півфіналі 1-7. Навіть перемога над Нідерландами навряд чи покращить настрій як болівальникам, так і самим футболістам Селесао. Хоча друга поспіль поразка може погіршити тотальну бразильську істерію. Не в кращому настрої помаранчеві, вони були близькими до другого поспіль фіналу Кубка світу, однак у серії пенальті поступилися Аргентині. Знову з трибун дивитимуться матчі у Бразилії. Неймар, він досі травмований, і на запитання журналістів, коли знову зможе грати, раптом розплакався. Якби суперник вдарив мене на 2 сантиметри вище, я б зараз пересувався на інвалідному візку. Про це важко говорити, але це частина моєї кар'єри і треба бути готовим до всього.
Тим часом Мілан представив свого нового головного тренера. Ним став колишній уславлений гравець Росонері, а також Ювентуса та збірної Італії Філіппо Інзагі. Провал минулого сезону у вигляді лише 8-го місця в італійській серії А коштував тренерської посади голландцю Кларенсу Зейдорфу, якому за півроку не вдалося вивести Мілан з кризи. Втім, у Мілані продовжують робити ставку на своїх колишніх гравців, котрі не так давно завершили свою футбольну кар'єру. Інзагі 2012-го зав'язав з футболом і протягом 2 років тренував молодіжні команди Мілана. Торік він отримав тренерську ліцензію УЄФА ПРО, яка дозволила йому очолити вже основну команду. Контракти з Філіппо підписано на 2 роки. А в Перу вирішили не залишатися без футбольного чемпіонату світу, навіть попри те, що тамтешня збірна на Мондіаль Бразилію не пробилася. Більше того, в Перу вирішили самі провести чемпіонат. Однак в ролі гравців світових збірних були в'язні перуанських тюрем. Причому організатори та учасники не полінувалися навіть влаштувати церемонію відкриття. У фіналі Мондіалю за ґратами зійшлися збірні Німеччини та Нідерландів. Майстровитішими були в'язні у футболках голландської команди. 3-2, і це навіть без допомоги Робена і Ван Персі. Переможці отримали копію справжнього Кубку світу та суттєве збільшення авторитету серед сокамерників. Ну і, очевидно, бонусом додаткову порцію тіровної баланди та цигарок. Ну і за годину не пропустіть нову порцію спорту, але одразу після фактів 8:45. Так, наші журналісти вже шукають для вас нові факти. Більше новин ви завжди знайдете на нашому сайті. Адресу ви зараз бачите на своїх екранах. Гарного ранку і до зустрічі о 8:45. До зустрічі.